АДМ – це зустріч молоді, де ми весело проводимо час, танцюємо та багато спілкуємось. Це найкращі конференції і зустрічі в групах, де ми можемо вільно висловити свої думки. Це можливість засвідчити про свою віру під час процесії центром Львова. Мені сподобалась свята меса, на якій було дуже багато молоді, дуже багато моїх друзів, яких я дуже люблю, та дуже багато священників, яких я також дуже поважаю. З ДДМ мені найбільше сподобалася сповідь, бо це, перш за все, визволення душі. І мені на Днях молоді найбільше подобається адорації, тому що це час, коли я можу побути з Богом на самоті. Найбільше мені сподобався квест, коли ми бігали по Львову і вирішували різні завдання. Ми займаємося музикою і нам приємно, що на АДМ є музичні вечори, на яких ми слухаємо творчість інших талановитих музикантів. На АДМ мені найбільше сподобалось Агапе. Агапе – це є така безумовна Божа жертовна любов. Два рази був на Днях молоді. Минулого разу мене трошки заставив священник, але я йому дуже вдячний за це, тому що я дуже весело провів там час і цього року я дуже охоче поїду туди знову. На Днях молоді я десь був разів 4. Був як учасник, цього разу буду вже як семінарист, тож всіх чекаю в Брюховичах. Запрошуємо всіх на Дні молоді до Брюхович! Ісус! Ми зустрілися з вами в паломництві до Більшівців. Я дуже тішився, що вас було так багато. А наступна зустріч з вами в вересні в Бруховичах. Чекаю на вас.